Фонд «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучерєва вперше в Україні підготував ґрунтовне загальнонаціональне дослідження на тему «Як українці розуміють і захищають права людини». Соціологічна кампанія наприкінці 2016 року охопила 2000 респондентів з усіх областей України, крім непідконтрольних територій. Результати дослідження дніпряни побачили на Європейській площі. Основні питання й тези там представили на стендах у вигляді кольорової інфографіки. Координаторка проєкту програми розвитку ООН зазначає, українці вірять, що права людини – це щось добре і прекрасне, тому цінують їх, але водночас не вміють їх захищати. Українці не отримують інформації належної про права людини з джерел якихось офіційних, тобто коли ця інформація є дійсно перевіреною. І відповідно, можливо, це трошки викривляє розуміння, як захищати свої права, тому що люди не зовсім розуміють, які є правозахисні механізми, як ними користуватися. Опитування складалося з 80 питань. Його повний текст можна побачити на сайті програми розвитку ООН в Україні. За результатами дослідження, найвищою цінністю українців є свобода. А от толерантність у пріоритетному списку займає останнє місце. Експерти коментують, люди не розуміють, навіщо їм ця цінність і чому вона є важливою в концепції прав людини. Крім того, більшість українців не відзначають дискримінацію як проблему суспільства. На Сході невелика кількість людей говорить про те, що вони потерпали від дискримінації, так 60% людей кажуть, що вони ніколи не потерпали від дискримінації. Як експерт, я точно знаю, що це не так, оскільки дискримінація, наприклад, за віком, за станом здоров'я, за інвалідністю є одне з найпоширеніших в Україні. Дві третини населення точно потерпали від цієї дискримінації, але люди не розуміють, що вони є жертвами дискримінації. Чим ближче до лінії конфлікту, чим ближче до активних військових дій, тим респонденти менше намагаються виправдовувати злочини, вчинені під час війни.